Співачка Мадонна взяла за доньок двох дівчат-близнят із Малаві. Про це зірка повідомила у своєму інстаграмі, де виставила фотографію з дітьми. Дозвіл Мадонна дістала у суді африканської країни у вівторок, а вже сьогодні готова дівчат забрати. Чотирирічні Естер і Стелла досі жили в сиротинці. Їхня мати померла ще під час пологів, батько одружився з іншою жінкою, а дідусь із бабусею були не в змозі гледіти малят. Зараз Мадонні 58 років, і мама її, як і Анджеліно Джолі, віднині називатиме вже шестеро дітей. У 38 Мадонна вперше стала матір'ю, народивши дівчинку, яку назвала Лурдес. Згодом народила ще хлопчика на ім'я Роко. А 2006 і 2009 в Малаві всиновила ще двох малят.